Я дуже рада долучитись до щорічної премії Ukraine Tourism Awards 2020 та оголосити номінацію «Кращий туристичний оператор України». До цієї номінації було долучено 9 кращих туроператорів, які репрезентують всю Україну. Вони змогли показати наймалювничіші точки України тисячам українцям та іноземцям. Тож, я дуже рада оголосити переможця у номінації «Кращий туристичний оператор в Україні» в 2020 році. І переможцем стає компанія з міста Львів «Відвідай». Бажаю компанії «Відвідай» залучити ще більше туристів у 2021 році та промотувати бренд України на міжнародній арені.